Українці збільшують грошові перекази з Польщі. Іммігранти, які працюють в цій країні, в першому кварталі 2018 року вислали додому майже 3,5 мільярди злотих, тобто понад 920 мільйонів доларів. Це на 700 мільйонів злотих більше, ніж в 2017 році. При цьому переважний обсяг цих грошей, а саме 86%, надходить в Україну. В основному їх висилають українці, що працюють в Польщі тимчасово. У минулому році сума їх переказів становила майже 2,5 мільярди злотих. Зазначимо, що Міністерство соціальної політики прогнозує в найближчі роки посилення міграційних процесів в Україні за рахунок високого попиту на кваліфіковану робочу силу.